Хуртовини, які напередодні накрили Мексиканську затоку США, тепер перекинулися і на Флориду. Сніг там випав уперше за майже 30 років. Синоптики прогнозують, холодна погода затримається в регіоні щонайменше на кілька днів. Потерпає від негоди нині не тільки Америка. Докладніше про це Анна Романовська. Щонайменше 17 людей загинуло на північному сході США через сильні морози та снігопади. Про це повідомляє CNN. Подекуди температура повітря опустилася до мінус 40 градусів. Супроводжується мороз штормовим вітром. Через погодні умови на східному узбережжі більш як 46 тисяч американців залишилися без електроенергії. У штаті Мейн за годину випало 5 сантиметрів снігу. Дісталися за метіль і штату Флорида. На мені по дві пари штанів і шкарпеток, три кофти і куртка. Це занадто багато. Божевілля якесь. Для багатьох дітей у Флориді цей сніг – перший у житті. Востаннє там хурдело 29 років тому. Від учора через погодні умови два головні аеропорти у штаті Нью-Йорк призупинили роботу. Скасували щонайменше 4 тисячі авіарейсів. Я мав зустріти свого друга та його рейс із Каліфорнії скасували. Тепер я застряг тут, в аеропорту, адже на вулицю навіть вийти неможливо. Така сильна заметіль. Тимчасово закриті школи у Нью-Йорку, Бостоні та інших містах. За прогнозами синоптиків, морозна погода в регіоні триматиметься до кінця тижня. У центральному та східному Китаї від вівторка через сильні морози загинуло 10 осіб. Випало більш як 10 сантиметрів снігу. Негода вже завдала збитків сільському господарству на 7 мільйонів доларів. Я розчищав сніг з теплиць від учорашнього вечора, та під ранок дах трьох теплиць все одно обвалився. Ми усією командою по черзі прибираємо сніг, але збитків лише більше. Станом на зараз у нас обвалилося 13 теплиць. У місті Хефей жінка загинула через обвал даху на зупинці. За даними центрального телеканалу країни, через погодні умови без електроенергії залишилися щонайменше 2,5 мільйони жителів. Загалом негода охопила з півсотні селищ і міст. У Китаї оголосили другий – найвищий ступінь небезпеки. Метеорологи кажуть, що до кінця тижня має випасти ще зо 20 сантиметрів снігу. В італійському гірськолижному курорті Брейчервіні за кілька годин насипало кучу гури за вишки 2 метри. Через опади з міста не можуть виїхати близько 10 тисяч туристів. Комунальники на курорті працюють безперервно. Влади міста попереджає про високий рівень небезпеки сходження лавини – 4-й із 5. Анна Романовська, новини на Першому.